Її називають символом української культури та генетичним кодом нації. Вишиванка вже давно стала органічною складовою нашого культурного життя. Свої вишиті сорочки сьогодні одягли і вінничани. Про особливості вишиванки Подільського регіону розкажемо в сюжеті. Вінничанка Марія разом із донечкою Златою сьогодні одягли справжній фемелі лук. Родзинкою їх образу стали унікальні дизайнерські вишиванки. Марія розповідає, що вишита сорочка для її родини дещо більше, ніж звичайний одяг. Тому вони вбираються у вишиванки лише на свята. Ну, для мене день вишиванки – це такий радісний привід одягнути дуже гарну річ у своєму гардеробі, тому що я її обожнюю, але кожного дня не дозволяю, тому що це особливий одяг. Одягаю не тільки на День вишиванки, одягаю обов'язково на Різдво і на Пасху. Це така традиція. А сьогодні третій привід. Чотирирічна Злата каже, що дуже зраділа, коли мама дістала з шафи її улюблену сорочку. Вишиванка висить в мене в шкафі, а сьогодні ми всі одягнулися. Сьогодні ми всі одягли вишиванку – мама, я і папа, і Макс. Нині вишиванки є в гардеробі більшості українців, втім особливо цінуються сорочки ручної роботи, які часто передавалися з покоління в покоління. А за орнаментом та типом крою навіть можна визначити походження вишиванки. Зокрема, подільські вишиті сорочки характеризуються темним тлом, що символізує родючу землю. На вишитих сорочках ми бачимо темне тло, але якщо вже з'являються і кольорові ниточки, то ми можемо датувати, сказати, якого ж віку ця сорочка. Це, бачите, якраз дуже цікавих дві сорочки з одного села, село Багринці Літинського району, жіночі сорочки. Вони дуже стримані. Етнолог пані Тетяна показує унікальні сорочки Подільського краю, яким вже майже 100 років. Розповідає, що раніше дозволити собі сорочку з якісних матеріалів міг не кожен, тому берегли їх як зіницю ока. Також сорочку вважали річчю сакральною, то жінка мала її вишивати тільки для себе або своєї родини. Продавати або купувати з рук не радили, адже вишиванку вважали енергетичним двійником її власника. Важко повірити в те, що вона така поважна, такого поважного віку. Але уявіть, як треба було шанувати працю, як треба було шанувати сорочку і як потрібно було її заховати, зберегти, щоб ні в часи 30-ті, дуже складні роки, ні в часи Другої світової війни, ніде вона не зникла. Шана, глибока повага нашим подолянам і подолянкам за те, що вони цей скарб донесли до нашого часу. Сьогодні багато вінничан вбралися в українські сорочки. Дехто вважає це своїм обов'язком, а хтось каже, що для вишиванки не потрібно чекати свята. Святкую кожен день. На справжній українець завжди ставиться нормально, адекватно до символів свого народу. Я сьогодні принципово не в вишиванці, хоча дуже гарне свято і вважаю, що його треба свій патріотизм і свою любов до нашого етнічного проявляти не лише ось 20-го, а от як найчастіше. Тому я вишиванку одягну, наприклад, завтра. Нині популярність української традиційної вишитої сорочки вже давно вийшла за межі нашої держави. Імениті дизайнери створюють особливі колекції з елементами української вишивки. А ще дизайнери стверджують, у світі не існує жодної людини, кому не пасувала б вишиванка. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.